Як ми думаємо, а слідство потім скаже так чи ні, цією бандою був зупинений інкасаторський автомобіль. Після того, коли не пробили скло пострілами і машина була заблокована, вони полили горючою сумішю цю машину і підпалили. Треба віддати належність мужності інкасаторів, які, звичайно ж, викликали підмогу, але нападники чітко розуміли таймінг, тобто скільки часу у них є для того, щоб забрати вилучений, не забрати гроші і цінності, які є в цій машині. Коли вийшов час можливого під'їзду групи тактичної підтримки, вони покинули місце події, інкасатори залишилися живі. Хочу відмітити, що вчора під час проведення нашої спецоперації так само троє інкасаторів залишилися живі. Вони також є свідками, стануть свідками в цьому кримінальному провадженні.